Вітаю, друзі! Втрати Збройних сил України від початку повномасштабного вторгнення становлять півмільйона вбитими. Таку інформацію сьогодні телеканалу «Прямий» видав Юрій Луценко, екс-генпрокурор України. Він говорить про те, що влада повинна оприлюднити ці цифри і показати українському народу реальність і справжню кількість вбитих українських солдат. На його думку, попри те, що владі буде дуже важко це зробити і українському народу буде важко сприйняти цю цифру, але на його думку, це допоможе українцям почати швидко мобілізовуватися і знову появляться ті черги в ТЦК, які були на початку війни. На даний момент ми не можемо уточнити і чи спростувати, чи підтвердити ці цифри, адже вони засекречені і від українського народу, і тільки верхівка влади знає справжню кількість вбитих солдат. І виходить так, що наші втрати навіть в деякій мірі більші від втрат Збройних сил Російської Федерації. Ну і це теоретично зрозуміло, тому що по нас більше прилітає, і ми не маємо таких технічних можливостей, щоб бити артилерією і ракетами так само, як б'ють вони. Це також і показує той факт, що фактично зараз українська влада не може дозволити собі демобілізувати хоча б частину тих військовослужбовців, які знаходяться в ЗСУ від початку війни. А кількість людей, які повертаються додому, її фактично немає. Всі залишаються напередку в Збройних силах України. А мобілізація продовжується і діє тільки в одному напрямку. Демобілізації, на жаль, немає. І навіть немає відпусток у тих хлопців, які знаходяться безпосередньо напередку, хіба лише у тих випадках, коли вони отримують поранення. Тому не знаю, як ви, друзі, ставитесь до Юрія Луценка, але якщо влада наша не спростує або не підтверджують ці цифри, то це буде лише показувати, що вони десь так і є. І навіть якщо подивитись по статистиці війн, то цифри зазвичай завжди приблизно одинакові. Якщо окупація деяких територій вже відбулася, то фактично вони знаходяться вже якби на своїй території і втрати з однієї сторони і іншої однакові. Тому що як вони в себе окупались, так і ми окупалися на своїй ще вільній території. Тому, друзі, діліться своїми думками, як вважаєте, чи справді зараз Україна має такі великі втрати, чи Юрій Луценко робить певні вкиди і провокацію. Якщо так, то чому він це робить? Буде цікаво почитати ваші коментарі. І також не забудьте, підтримайте цей акаунт лайком і по можливості підпискою. Всім успіхів і мирного неба!